Щороку наприкінці жовтня настає час, коли стрілки годинника переводять на годину назад, тим самим здійснюючи перехід на зимовий час. Але доцільність цього переведення залишається під питанням. В Україні вже давно ведуться дискусії стосовно відміни цієї практики. Остання з них була у 2021 році, але Верховна Рада так і не ухвалила це рішення. Тож поки скасування залишається лише на словах, українці готуються переводити свої годинники. Ну, насчет економії електроенергії, це вже така справа, то не знаю, наскільки зекономить, але то справжній біологічний час зимовий. Так що, ну, тут в такому плані, я думаю, було б добре. Переводити годинники почали ще у 1981 році. З того часу Україна разом з країнами Європейського Союзу щорічно здійснюють перехід на зимовий та літній час. Наразі в окупованому Криму та окремих частинах Донецької та Луганської областей цей перехід не здійснюють. Мешканці цих територій живуть за російським часом, але це тимчасово. Мені дуже подобається, будемо жити як в Європі, на якійсь рашці. Необхідність цього заходу пояснюють спробою подовження світлового дня з метою економії електроенергії. Правдивість цього твердження деякі експерти піддають сумнівам. А ось чи вірять у це мешканці Закарпаття та чи подобається їм ця тенденція? Ну, мені здається, що зараз в наших умовах життя переведення годинника – це найменша, як сказати, незручність, яка може бути. Якщо це треба для… я в цьому не вбачаю ніякої проблеми. Мені здається, що люди мають дійсно до цього підійти відповідально і дійсно показати, що ми можемо бути єдні не лише в лозунгах і там в якихось дописах в Фейсбуці, да, а можемо бути відповідальними і дійсно економити електроенергію, розуміючи, що комусь це збереже життя. Стосовно переведення годинників, я вважаю, що це діло кожного. Мені то все рівно, але якщо це реально допоможе країні, то я сподіваюся, що переведення годинників якось змінить ставлення людей до електроенергії і ми зможемо зекономити чим більше. Та не всі закарпатці розділяють позитивну думку. Дехто вважає переведення годинника недоцільним та скаржиться на наслідки. Я не вважаю, що ми зекономимо, я проти. Ну, міняється організм людини і тому важко переходити кожен раз. На новий час. Дехто навіть стурбований переходом на зимовий час, адже це може стати причиною порушення біологічного ритму. Лікарі рекомендують слідкувати за своїм організмом та вести здоровий спосіб життя. Люди переносять в тому плані по-різному, що хтось не звернув навіть увагу, що перевели годинники і день на годину трошки довше. Так. Хтось готується до цього вже, можливо, тиждень, можливо, дві неділі до того. Скоріше лягти спати. Скоріше встати, щоб коли прийде цей час, не так вплинув на організм. Тому раджу скоріше лягти, відпочивати. Ранком легше буде встати. День буде трошки довший, недовго, але трошки довший. І це нам дасть більші можливості виконувати свою домашню справу або, можливо, якісь інші робочі моменти. Допоки українці готуються переводити свої годинники, Руслан Стефанчук, чинний голова українського парламенту, заявляє, що народні депутати повернуться до питання скасування переводу годинників в Україні трохи пізніше, адже наразі це питання не на часі.